Ви б билися, представники БПП, так за людей. От ми блокуємо з вівторка парламентську трибуну, щоб змусити Верховну Раду розглянути питання правильності нарахування тарифів. Щоб людей не грабили, коли люди отримують космічні платіжки, які більше, ніж їхні зарплати і пенсії. А за що президентські депутати блокують трибуну? Щоб людей продовжували далі грабувати. Щоб люди й далі отримували оці космічні платіжки. Тому я дякую голові парламенту, що під його керівництвом ми знайшли компроміс і змусили нарешті парламент звернути увагу на те, що люди сьогодні не можуть платити ці тарифи. Тому що ці платіжки космічні, які отримують люди, вони б'ють по самих нужденних громадянах. Неможливо платити 4 тисячі гривень за комуналку, коли в тебе 2 тисячі гривень пенсія. Неможливо отримати субсидію, заставляють дітей із хати виписати для того, щоб нарахували субсидію. Політика, яка проводить нинішня влада, це фактично політика бідності, залежності і пограбунку людей. Ми не дамо парламенту мовчати, коли граблять людей. Ми не дозволимо парламенту закривати очі на несправедливі тарифи, на завищену комуналку, на корупцію в житлово-комунальному господарстві, на те, що голова «Нафтогазу» отримує мільйонні зарплати, мільярди премій собі виписали, залізли в кишені до кожного українця. І треба було тиждень блокувати парламентську трибуну, щоб змусити нарешті погодитися на наші вимоги, погодитися на те, що мав би любий парламент у любій нормальній країні сам робити, захищати людей, контролювати, як працює влада, провести розслідування, звідки ці космічні платіжки, за що люди мають платити. Будь-яка нормальна держава мала б сама це робити, а в нашій державі, виявляється, треба блокувати трибуну, щоб змусити парламентську більшість, змусити владу почути ці проблеми. Тому я хочу сказати українцям, що ми боремося за те, щоб влада не витягувала гроші з ваших кишень. Ми боремося за те, щоб тарифи були справедливі. Команда Ляшка бореться за те, щоб космічні платіжки ви припинили отримувати. І ті, хто надсилає вам ці космічні платіжки, щоб вони назавжди згинули. Щоб в країні була справедлива ціна на газ. Щоб тарифи, які ви платите, люди добрі, були не більше 15% від вашого загального доходу. Ми змусимо парламент, ми змусимо владу навести порядок в ціноутворенні на комуналку, навести порядок на газовому ринку, щоб припинити корупцію, за яку платить кожен українець. Ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно підготував відповідний проєкт постанови, і наступного пленарного тижня він був якнайшвидше розглянутий. Досить грабувати українців! І, шановні колеги,